Джохар Цернаєв, якого підозрюють в організації бостонського теракту, заперечує свою причетність до вибухів. Про це повідомив телеканал «Аль-Арабія». На своїй сторінці у Фейсбуці Джохар написав англійською, цитую, «Я ніколи цього не робив, мене підставили, батьку вибач». Сам підозрюваний зараз у лікарні після перестрілки з поліцією. Сьогодні він почав давати свідчення ФБР. Деталі розмови поки що невідомі. Нагадаю, Джохара затримали у п'ятницю у ході спецоперації американської поліції. Його старшого брата Тамерлана застрелили. Цернаєва чеченці, які мігрували в Штати з Росії, за даними американських спецслужб, вони готували в США кілька вибухів. Во время телефонного разговора недавнего между президентом Путиным и президентом Обамой лидеры России и США подтвердили свою заинтересованность углублять координацию по линии специальных служб. Теракт у Бостоні стався минулого тижня під час міжнародного марафону. Дві бомби вибухнули у сміттєвих баках обабіч дороги, якою бігли учасники. Загинули троє людей, більше сотні травмовані.